Румунії стався землетрус магнітудою 4,2 бала за шкалою Рихтера. Епіцентр підземних поштовхів розташовувався за 58 кілометрів від міста Брешов і за 15 кілометрів від міста Нехою. Осередок залягав на глибині 139 кілометрів, а приблизно за годину в Румунії знову відчули землетрус, проте не настільки сильний, його магнітуда становила 2,4 бала.